події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Непроста розмова. Чим закінчилося засідання Східного партнерства і з ким зустрівся Клімкін? З України на виїзд. Чому дедалі більше громадян залишають батьківщину та як втримати спеціалістів? Вранці гроші, ввечері нічого. Жителі Миколаєва платять за комунальні послуги, яких не отримують. Хто продає повітря? Меган при надії. Дружина принца Гаррі чекає на первістка, який титул носитиме майбутня дитина і як звістку сприйняли у королівській родині. На передовій втрати. Один український військовий сьогодні загинув, ще одного поранено. Бойовики відкривали вогонь 9 разів. Під ударами опинилися не тільки позиції армійців. Постраждали і 3 мирних села – Широкине, Чермалик і Новолуганське. Лише дивом не загинув ніхто з місцевих жителів. Наслідки цих обстрілів бачив Руслан Смещук. Селище Чермалик розташоване на лінії фронту під Маріуполем. Підконтрольну територію від землі, тимчасово захопленої бойовиками, тут розділяє річка Кальміус. Напередодні прямо по селу вдарила ворожа реактивна граната. Розірвалася на городі неподалік будинку Галини. Кожен божий день. Кожен день вот это у нас такі стрельбища. Внук хоче же к нам, приходиться или сидіти на порозі грається, якщо хоче на роботу, на вийти поігратися. Він знає, що потрібно тільки на порозі гратися. Дальше он никуда не выходит. Вот вчера был здесь, он даже знает, что нужно лечь на пол, что нужно лежать. Вот вчера вот как упало вот там рядом, он лег на пол. Місцеві вже не гірше військових орієнтуються при обстрілах, знають, де краще ховатися і як із побутових речей, наприклад, матраців, зробити додатковий захист. Ну, коли успіваємо в підвал, а коли не успіваємо в домі, ищемо двійну стінку. За двойной стенкой прячемся. Ну, у нас и мама инвалид, бабушка у нас. На бабушку матраси кидаем. Дісталося і місцевій крамничці, яка була ось у цьому контейнері. По ній рано вранці бойовики поцілили із кулемета. Трасуючи кулі найманців, запалили товар. В результаті весь крам згорів. Попри навіть швидку появу пожежників, люди втратили бізнес, який допомагав їм виживати у прифронтовому селищі. Позвонили мені, наверное, минут 27-го, що з контейнера йде дим. Ну, я за ключи бігом сюди. Тут уже дим валить вовсю. Я тільки успіла відкрити двері і відскочити в сторону. Місцеві розповідають, останнім часом ворожі обстріли почастішали. Можуть розпочатися у будь-яку хвилину. Тож насторожі треба бути цілодобово. Коли угодно може бути, у будь-яке час суток. Ну, от і діти всі, ну, хто його знає. Це при тому, що армійські об'єкти на сільських вулицях відсутні. Якогось військового сенсу обстрілювати Чермалик немає. Руслан Смещук, Богдан Саврудський та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». В Ічні лунають лише поодинокі вибухи, в середньому один на годину. Так заявляють у Міноборони. Ліквідація наслідків займання на військових складах триває. До гасіння залучили спеціальні літаки та пожежний потяг. Сапери за добу вилучили майже 300 снарядів у навколишніх селах, обстежують навчальні заклади та залізничні колії. Нагадаю, вибухи на 6-му арсеналі Міноборони на Чернігівщині почалися у ніч проти 9 жовтня. Упродовж доби з небезпечної зони евакуювали 12,5 тисяч людей. Силовики припускають, що на арсеналі було закладено вибухівку. Жителям Ічні нині вже підключають газ. До постраждалих селищ підвозять будівельні матеріали. Як люди оговтуються після вибухів і чому дехто вже не повернеться до своєї домівки, дізнавалася Поліна Спасенко. Будинок Івана Іщенка буквально прошило снарядом наскрізь. Отут здавався. Там, де то під Яблуною, там, в тому районі. Дісталося й техніці. Пан Іван показує розбитий комбайн. Дивіться, що ж комбайна зробили. Воно прилетів подарок, а там пасіку взагалі розтрощили. Ремонтувати оселю пенсіонерові допомагають син, онук і знайомі. Спершу перекривають дах, та це тільки початок. Прийдеться хату все перероблювати, прийдеться фундамент перероблювати.
Усе на світі. Подивіться хату, що з хати сталося. Село Августівка від вибухів постраждало найбільше. Зараз рятувальники підвозять людям будматеріали. Сто з шиферу і на подвір'ї пані Олександри. Весь дах треба. І ото там, і тут, і тут, і тут. Жінка показує зруйноване господарство. Ремонт робить власним коштом. Скільки доведеться заплатити будівельникам, ще не рахувала. Каже, треба встигнути до холодів, а тут не до арифметики. А що я буду чекати? Поки буде дощ мені на голову лить, в мене мебель затече, все на світі затече. А компенсацію коли мені дадуть? Просто не можна вже далі жити і все. Лучше б то в мене отам зразу вбило і буханки хліба не привезли. Ми просили, привезіть буханку, хоч хліба. Сама самотою із руїнами опинилася Валентина Гетьман. Це будинок її матері. У ніч перших вибухів жінка була тут в гостях із двома малими онуками. Куди тікати, летять отакі клуби вогня, скрізь свистить усе на світі. Куди з дітками втечеш? Так ми з матір'ю, з дітьми, як сіли отам біля дверей, і цілу ніч сиділи. Світлана з чоловіком збирають вцілілі речі та запаси на зиму. Про свою оселю жінка говорить в минулому часі. Це хата була, це хата, віранда, тут ми жили. Тут усі умови сучасні, зробили ремонт. Хорошо, що погреб уцілів, закрутки, картошка, все осталося. Перевезли трохи до батьків, а трохи з собою, щоб їсти було. Що. Куди потім? Для Світлани це питання відкрите. Ось так дотла в Густівці зруйновано 4 будинки. Всього ж, за офіційними даними, довкола ячнянських військових складів понівечена сотня осель. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Рада ЄС затвердила новий режим санкцій у відповіді на використання хімічної зброї. Відтепер Євросоюз зможе застосовувати обмежувальні заходи відносно осіб та організацій, залучених до розробки та використання хімічної зброї. Обговорюють у Брюсселі і українське питання. По обіді розпочалася зустріч очільників МЗС ЄС з країнами Східного партнерства. Приїхав на форум керівник нашого МЗС Павло Клімкін. Олена Абрамович знає більше подробиць. Незалежно від національності та місця розташування, будь-хто та будь-де може потрапити під санкції ЄС за використання та поширення хімічної зброї. Така головна ідея нових санкцій Євросоюзу. Стосуватимуться вони не лише тих, хто відповідає за розробку хімзброї чи застосовує її, але й тих, хто допомагає чи заохочує до цього. Це рішення, яке ухвалили сьогодні, надає нам нові правові рамки, аби бути активнішими щодо цього питання, яке нас надзвичайно хвилює. Ті, хто потрапить під санкції, не зможуть подорожувати до ЄС. Окрім того, під санкційним особам та компаніям заморозять рахунки та активи. Європейські компанії не матимуть права надавати їм кошти. Ідея належить Франції та Великій Британії, які налаштовані не дозволити Росії та Сирії знову вдатися до використання хімічної зброї. І це не останні санкції, що зараз готує Євросоюз, заявив український міністр Павло Клімкін, який теж прибув на зустріч. Я думаю, що найближчим часом, може навіть на наступній Європейській Раді, будуть спеціальні санкції там, де це стосується кібербезпеки. І там ми будемо спрацювати з нашими британськими друзями. Павло Клімкін прибув, щоб також проінформувати партнерів і про ситуацію в Азовському морі. Там, нагадаю, Росія блокує судна, які прямують до України. Оскільки страждають від цього і європейські кораблі, Київ просить у ЄС ввести нові санкції проти Москви. Поговорив про безпекову ситуацію в Азовському морі Павло Клімкін із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Окрім цього, зустрівся з очільником угорського МЗС уперше після обопільної висилки консулів. Після всіх цих подій нам потрібні реальні консультації. Це будуть комплексні консульські консультації. Ми домовились про їх проведення. Дійшли згоди і щодо скандальної посади уповноваженого міністра по Закарпаттю. Павло Клімкін запевнив, Петер Сіярто пообіцяв, що Угорщина змінить цю назву найближчими днями. Олена Абрамович, Марк Гайдук, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Про Україну, про Росію і КНДР. Відверте інтерв'ю дав Дональд Трамп кореспондентам CBS News. Якими новинами поділився президент? Дмитро Онопченко чув його меседжі. Доброзичливих інтерв'ю у Трампа останнім часом було небагато. Преса, хіба що за винятком консервативного Fox News, налаштована вкрай критично. Але ця розмова зі знаменитою журналісткою Леслі Стал вийшла хоч і жорсткою, але все ж безконфліктною. Кореспондент ставила гострі питання, але не намагалася тиснути або загнати Трампа в пастку, за що і була нагороджена відвертістю.
Я той, хто дав Україні оборонні озброєння і протитанкові комплекси. Обама цього не зробив. Ви знаєте, що він послав? Подушки і ковдри. Я зробив. А він той, хто віддав частину України. Емоційно запевняв президент, коли мова зайшла про його стосунки з Москвою. Те, що Росія могла під час виборчої кампанії грати на його боці, спростував. З Путіним, сказав, поводиться досить жорстко, коли залишається тет-а-тет. Думаю, я дуже жорстко веду себе із ним. У мене була зустріч, тільки нас двоє, і це була дуже жорстка розмова, але при цьому і досить хороша. При цьому Трамп сказав, допускає і особисту причетність російського президента до резонансних отруєнь останнього часу. Меседжів у цьому інтерв'ю стільки, що стрічки новин зараз рясніють заголовками. І теми різні. Трамп не виключає відставки глави Пентагона генерала Метіса. Трамп вважає глобальні кліматичні зміни міфом і сказав, не буде витрачати трильйони доларів, щоб з ними боротися. А ще пролунали слова, які ускладнять і без того непрості стосунки Вашингтона і Брюсселя. Трамп звинуватив Європейський Союз у ворожості. Ніхто не поводиться по відношенню до нас настільки погано, наскільки це робить Європейський Союз. ЄС був створений для того, щоб скористатися нами в сфері торгівлі. Саме це вони і зробили. Але це вороже. Це не вороже. Ні, це звучить вороже. Знаєте, що вороже? Те, як вони поводяться стосовно нас. У ході розмови з'ясувалося, не все гаразд із КНДР. У президента досі немає підтвердження, що Пхеньян згорнув свою ядерну програму. Але він поки що вірить словам Кіма. Це інтерв'ю зараз б'є рекорди переглядів, а сама журналістка, коли камери вже вимкнули, вийшовши з Білого дому, зізналася, відчула, що президент любить спаринг, любить, коли йому ставлять гострі запитання, а не погоджуються і хитають головою. І саме такий її стиль розмови і дозволив почути від Дональда Трампа багато нових і цікавих меседжів, зокрема і щодо Росії і України. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Сеул і Пхеньян об'єднають обидві країни залізницею. Про це сьогодні під час зустрічі домовилися міністр об'єднання Південної Кореї та колега з КНДР. Сторони також узгодили терміни старту спільного проєкту. Відтак роботи розпочнуться у листопаді або грудні цього року. Ізраїль і Хамас знову на межі війни. В Єрусалимі обговорюють можливі варіанти військової операції, а Хамас заявляє, що скине на Ізраїль сотні ракет. Більше розкаже Антон Годліб. Те, що відбувається на кордоні з Газою, вже ніяк не назвеш протестами. Це добре спланована операція з прориву кордону. Втім, Хамас особливо цього й не заперечує. Попереду йдуть жінки і діти, а під їх прикриттям бойовики ламають загородження і намагаються підібратися до військових. Солдати у відповідь стріляють на ураження. В один із днів одночасно загинули 7 палестинців, що проривалися на армійський пост. Стріляють навіть з кулеметів. В одному ешелоні біля кордону у повній бойовій готовності танки та артилерія. ВПС отримали наказ приготуватися до масштабної операції. У Хамасі, мабуть, не сприйняли попередження. Якщо вони не припинять атаки проти нас, їх зупинять іншим шляхом, болючим, дуже болючим. Ми дуже близькі до дії іншого роду, які будуть складатися з дуже потужних ударів. Якщо у Хамасі є здоровий глузд, він зараз же припинить вогонь і масові заворушення. Але вогонь і масові заворушення не вщухають. Повітряні кулі та дирижаблі летять через кордон десятками. Їх начинено вибухівкою і бензином. Навколо сектора безліч пожеж. Вогняні снаряди долітають навіть до Тель-Авіва. Напередодні один з політичних лідерів Хамас, Іх'я Сінвар, заявив, що його організація війни не хоче, але по цей бік кордону ніхто не переймається. Суть в тому, що Іх'я Сінвар не являється єдиним, хто приймає рішення о тому, що Хамас буде чи не буде робити. У Хамаса є бойове крило, яке вовсе не обов'язково, воно має совітуватися з Іх'я Сінваром. Всю вчорашню ніч йшло засідання військово-політичного кабінету Ізраїлю. Обговорювали варіанти можливої операції. Власне, їх два. Перший – вкрай небажаний. Наземне вторгнення з усіма наслідками, жертвами та руйнуваннями. Другий, до якого схиляються міністри – завдати по Газі серію потужних повітряних і артилерійських ударів. Ситуація на межі. Досить одного випадку – вбитого солдата, великої пожежі або чергового прориву – для того, щоб ця ескалація закінчилася великою війною. Антон Готліб, Сергій Ослендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».
Поліції німецького міста Кельну вдалося затримати чоловіка, який захопив у заручниці жінку на центральному вокзалі. Зловмисник її утримував в одній з аптек на території будівлі. За попередніми даними, через годину він сам здався правоохоронцям і відпустив жінку. Очевидці повідомляли про постріли, але поліція цього не підтверджує. Наразі правоохоронці встановлюють мотиви злочинця. Через декілька годин після переговорів зловмисник здався спецназу. Він тяжко поранений. Заручниця відбулася лише переляком. Ми якнайшвидше розпочнемо розслідування інциденту. У Росії викрили та побили співробітника правозахисної організації Amnesty International Олега Козловського. Про це повідомляє офіційний сайт організації. Козловський спостерігав за мирними протестами у столиці Інгушетії. Там його обманом заманили в автівку невідомі. Чоловіка вивезли за межі міста, де били і погрожували розстрілом. Нападники вимагали від Козловського стати їхнім інформатором, а коли той відмовився, вивезли у сусідню північну Осетію і порадили більше ніколи не повертатися. Долар за 30 і незначне зростання економіки. Міжнародний валютний фонд спрогнозував основні економічні показники України на найближчі 2 роки. Тож середньорічний курс долара на кінець поточного року становитиме трохи більше 27 гривень. А от наступного американська валюта здорожчає до понад 28,5 і вже у 2020 році перевалить за 30. Втім, українська економіка зростатиме, обіцяють в МВФ, і сповільнення інфляції наступного року навіть до 7%. Попри не такі вже й погані прогнози експертів, дедалі більше українців залишають батьківщину і їдуть працювати за кордон. Країна втрачає кадри катастрофічними темпами. Що вабить на чужині, з'ясовували наші кореспонденти. Не та форма зайнятості, не та кількість оплати грошей. Я мав точно таку роботу. Я працюю в цьому напрямку і я кажу, що... Тому що вакансії такі, знаєте, дуже вузькі для вашої освіти. На біржу праці як на роботу. Третій місяць ходить Анатолій. Хлопець працював журналістом, тепер безробітній. Але надії влаштуватися в прес-службу якоїсь компанії не втрачає. Одна з головних умов – гідна зарплата. Але поки таких варіантів йому не пропонують. Що я хочу заробляти більш-менш непогані гроші, а на жаль, в Ужгороді сьогодні пропозиції із хорошою зарплатнею отак просто не валяється. Тобто це або по знайомству, або потрібно йти ціленаправно і рости в компанії. А от Катерина не стала витрачати час на пошуки роботи в Україні. Буквально за місяць оформила документи і поїхала на заробітки до Чехії. Влаштувалася на заводі. На місяць отримувала близько 1000 євро. Нещодавно повернулася додому. Дівчина просить не показувати обличчя, мовляв, не хоче привертати уваги держструктур та аферистів. Була я там 3 місяці, працювала на 2 роботах. Там дуже багато наших людей. Ціни набагато дешевші, як у нас. Там можна купити, можна за 3 години, які я заробляла, можна було прокормитися цілий тиждень. На жаль, на Закарпатті трудова міграція явище поширене. Навіть у несезон біля візових центрів Ужгорода черги. Стоять люди і в інших містах. За офіційними даними, тільки в консульство Чехії у Львові заявок на оформлення робочої візи цього року подали удвічі більше, ніж минулого. 10 тисяч минулого року, 20 тисяч цього року ми будемо приймати. Близько 350 заяв на оформлення шенгенських віз щодня приймають у 3 візових центрах Західної України. Практично всі, хто хоче отримати такий дозвіл, їдуть у Європу на заробітки. І справа не в тому, що на Закарпатті немає вакансій, розповідають у центрі зайнятості. Зарплата, якщо у нас десь середня, скажімо, на тому підприємстві 300 євро, то, скажімо, у наших сусідів за 20 кілометрів звідси вона 800 євро. Найгостріше нестачу кадрів відчувають на підприємствах. На цьому заводі, наприклад, більше 10 вакансій, переважно робітничі спеціальності. Але найняти працівників не можуть, кажуть у відділі кадрів. Середня заробітна плата працівників складає 14 тисяч гривень. Однак ріст заробітної плати не встигає за ростом цін і рівнем життя. І тому все-таки більшість людей виїжджає працювати за кордон. Скільки українців щороку виїжджає за кордон на заробітки, сказати точно не може ніхто. Ані митні, ані прикордонні служби, ані місцеві чиновники такої статистики не мають. Зрозуміло лише одне – Україна катастрофічними темпами втрачає спеціалістів, а бюджет – мільйони гривень податків. Андрій Кравець, Мар'яна Мартін, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Більше роботи, вищі зарплати і справедливі пенсії, обіцяє громадянам прем'єр. Адже бюджет 2019 передбачає зростання економіки. І, як запевняє Володимир Гройсман, документ цілком збалансований і абсолютно реальний. Про це голова уряду написав у Фейсбук. Кабмін, за його словами, також продовжить усі системні зміни в країні, які розпочав раніше. Зокрема, децентралізацію, посилення безпеки і обороноздатності України, реформи медицини та освіти. Ми залишаємо в пріоритетах нашу децентралізацію, і місцеві бюджети будуть поповнені плюс 41 мільярд гривень. Ми залишаємо пріоритетність фінансування української освіти і нової української школи. Ми підтримуємо провадження необхідних позитивних змін в системі охорони здоров'я. І 2 мільярди направляємо в наступному бюджеті на безкоштовні діагностику і аналізи для українських громадян, які стикаються з тим, що в лікарнях їм за це доводиться сьогодні платити. Фінансування української армії треба збільшити мінімум на 20 мільярдів гривень. Так вважає лідер радикалів Олег Ляшко. Він привітав з Днем захисника України поранених бійців, пацієнтів Київського військового шпиталю. Заявив, що наші військові заслуговують на вищі зарплати та пенсії, аніж мають зараз. Також нардеп занепокоєний тим, що не всі ветерани отримали обіцяні земельні ділянки. Ми наполягаємо на тому, що було збільшено фінансування, мінімум на 20 мільярдів гривень додати треба для підвищення заробітних плат і для соціального пакету для сімей військовослужбовців. І плюс відведення землі. Коли сьогодні за хабарі там гребуть землю корупціонери, а учасники визвольної війни не можуть отримати 10 соток, щоб побудувати хату, він повинен точно знати, що його сім'я буде забезпечена, що він забезпечений і що він захищає країну, а країна захищає його. Мінімум послуг, максимум платіжок. У центрі Миколаєва люди сьогодні вийшли на мітинг. Головна вимога – розібратися з комунальними тарифами. Жителі отримали квитанції одразу від двох підприємств і тепер побоюються залишитися і без грошей, і без послуг. Усі деталі в нашому наступному сюжеті. Работал бриз. Лифт работал, на площадках был свет. И свет на площадках регулировался. Зашла компания «Новое место» где-то 4 октября. С 4 октября это бардак. З 1 вересня майже 1000 багатоповерхівок Миколаєва передали в управління товариству з обмеженою відповідальністю «Місто для людей Миколаїв». Відтоді мешканці звертаються до різних інстанцій з вимогою повернути їх до ЖЕКу. Кажуть, тарифи комунальних підприємств їх влаштовують більше та якістю послуг задоволені. Когда зашел место для людей Николаев, у нас никого нет. Ни дворников, ни сантехников, ничего. Нам приходится, если вызываешь сантехников, значит приходится их целый день ждать. Люба Володимирівна, як і більшість її сусідів, обурена платіжками, що надіслали їй у жовтні. Рахунок за утримання будинку виставили паралельно і ЖЕК, і нова керуюча компанія. Спочатку люди не могли зрозуміти, кому мають перераховувати гроші. Тепер же вирішили, товариство з обмеженою відповідальністю не платитиме. Взагалі. Нараховано 82,64. З расчету рубель 63 за квадратний метр. Как они могут мне начислить? Это мне начислило место для людей. На каком основании они мне требуют деньги, чтобы я заплатила в октябре месяце, если они только с 1 числа, в принципе, начали какую-то работу? В керуючій компанії «Місто для людей» запевнили, нарахували клієнтам гроші обґрунтовано, а послуги з вересня надавали паралельно з ЖЕКами. Тому і розраховуватися люди мають з двома підприємствами. Вот эти две услуги мы оказывали непосредственно с 1 сентября. Это освещение мест общего пользования, энергоснабжение лифтов, подкачки воды. БРИЗ выставил непосредственно фактически оказанные услуги со своей стороны. Мы сделали максимально так, чтобы вообще сделали так, чтобы не задваивался тариф у людей. Он не задвоен. Він просто состоїть із двох частей. Уже КОБРИЗ пояснили, їхні тарифи дійсно менші, ніж ті, за якими працює нова компанія. Але вони збиткові. До того ж, мешканці мають величезні борги. Розрахунки на рівні лише 60%. Тому підприємство саме відмовилося обслуговувати будинки. Платежей нет, а зарплата людям уже выплачена. Мусор я обязан оплатить, проверку дымвинканала я обязан оплатить. То есть это означает то, что люди ждут, чем это все закончится. Я не могу работать в кредит.
Сьогодні до мерії Миколаєва вийшли на акцію протесту пенсіонери. Вони переконані, міська влада без згоди мешканців призначила обслуговувати будинки вигідне їй підприємство, а воно не має ще навіть повного штату. Стурбовані люди і тим, як увійдуть в опалювальний сезон, адже запевняють, їхні будинки до зими наразі ніхто не готує. Учасники мітингу висунули ультиматум. Якщо договір з товариством «Місто для людей» не розірвуть до 19 жовтня, готові перекривати дороги. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер». Миколаїв. У Рівненській області житель села Зарічна обладнав удома нелегальний цех з обробки бурштину. Під час обшуку правоохоронці вилучили близько 100 кілограмів каменю різних фракцій. За попередніми даними, його вартість майже 1,5 мільйона гривень. Знайшли також 8 верстатів, 2 мотопомпи заводського виробництва та чорнові записи. Нині правоохоронці з'ясовують, кому нелегал збував каміння. Тріщить по швах і майже завалився. У селі біля Рівного руйнується медпункт. Він не бачив капітального ремонту майже 60 років. Де тепер лікуватимуться місцеві жителі, дізнавалися наші кореспонденти. Цей зруйнований будинок – фельдшерсько-акушерський пункт у селі Забороль. Обслуговує 1500 місцевих жителів. Щодня сюди приходили десятки людей за допомогою. 160 на 80. А це ну, я трошки тиск. Ну, я більш нікуди не йду, я тільки до фельдшера йду. І 60-го року, то яке ж воно старого построєне? Яке ж воно? Воно старого, старих, свінського доміка построєне. Ото ліпить санітарка, да ці, да ліплять, самі ліплять. Діри в стінах медзакладу латають самі працівники. Молодша медсестра Лідія працює тут 36 років. Каже, упоратися з тріщинами їй уже не під силу. Ну, це обвалило, стояти її тріщини. Оце глиною поліпила у середу. А там, он, як самі бачите, чим я його. Столя від стіни відійшла на цілу долоню. Там не заштукатурити не можна. Так тут само. Бачите, як відійшла стіна. Там же двір світиться. Зовні будівля виглядає ще гірше. Стіни в тріщинах, штукатурка відвалюється шматками. Всюди дірки. Нещодавно почала руйнуватися одна з опірних стін. І люди похилого віку, і також з дітьми, з колясочками приїжджають, вони вже бояться в цей медпункт зайти, бо тут дуже аварійна обстановка. Якби це був вітер, так це ж воно так все вбалило, така буря така. Якби не ця хата, що затримує. Аварійний медзаклад одразу після цього вирішили закрити. Його працівників перевезти до місцевого клубу. На місці руїни збудувати нову амбулаторію. Будемо будувати не ФАП, а амбулаторію. І спільно почали розробляти проєктно-кошторисну документацію. Сільська рада, ще Заборольська, на той час виділила земельну ділянку під амбулаторію. Всі документи повністю оформили. Гроші на будівництво знайшли тільки цього року. Візьмуть із держбюджету. За новим проєктом в амбулаторії передбачено навіть житло для сімейного лікаря. Тендер по Заборльській амбулаторії вже відбувся, це 6 мільйонів гривень. Будівництво не складне, це СС1, там навіть не потрібно дозволу, лише по повідомленню. Я думаю, максимальними швидкими темпами будемо ці роботи проводити. Облдержадміністрація обіцяють на місці старого дірявого ФАПу побудувати амбулаторію ще цьогоріч. Підігнати чиновників готові й люди. Кажуть, заради поліпшення якості медичного обслуговування ладні навіть дорогу перекрити. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. У Львові підпалили нафтовий склад. Зробили це навмисно, все заради навчань пожежників. Гасили вогонь спеціальною технікою. Як усе відбувалося, розповість наш кореспондент Галина Якушко. В околиці міста Борислав неподалік Львова горить нафтовий амбар. Полум'я та стовп густого чорного диму видно за кілька кілометрів. 14 тонн нафти підпалили спеціально. Тут дуже є висока ймовірність цих пожеж, бо саме місто знаходиться якби на нафтовому родовищі. Для того і робляться ті навчання. Пожежники у спеціальних жаротривких костюмах, вони важать до 10 кілограмів і витримують температуру 300 градусів за Цельсієм. Якщо буде розбризгування нафтопродукту, він захищає від опіків. Під нього одягається бойовий, стандартний бойовий одяг, потім зверху одягається цей костюм.
Гасіння такої складної пожежі відбувається за спеціальною технологією. Водою рятувальники охолоджують костюми, амбар накривають спеціальною піною, аби повністю перекрити доступ кисню. Спереду були пожежні рятувальники з стволами, які називаються ГПС-600, які створювали і подавали піноутворювач, а ті, що були ззаду, ну, є ствольщики, які стоять спереду, є підствольщики, які їм допомагають. І є, були створені ланки, які подавали воду на охолодження особового складу. За 15 хвилин полум'я вдається приборкати. Вогнеборці результатами навчань задоволені. Суперове. А що відчували? Високу температуру, але терпимо. Нема страху ніякого, це наша робота. Люди будуть в захисті від нас. Ми вас захищаємо, завжди стоїмо на безпеці вашого життя і все робимо для того, щоб вас потім не підвести, коли дійде до якоїсь такої ситуації. Такі тренування проводять регулярно. Здобутий досвід допоможе рятувальникам зберігати спокій та діяти професійно, якщо виникне реальна небезпека. Галина Якушко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Вовки атакують. На Тернопільщині хижаки нападають на людей просто посеред села, хоча раніше такого ніколи не траплялося. Що саме змусило небезпечних звірів підійти так близько до осель, дізнавалися наші кореспонденти. Відразу скочив і за руку, я сумку таку і зашила кричити, люди ще позбігали. Свою зустріч із хижаком пенсіонерка Ганна Синишин і досі згадує з жахом. Каже, звір напав на неї миттєво посеред села. Відразу такого вхопив в зуби, і все, морда в нього вся була в крові, моя куртка вся в крові, бо він ще від когось покусав. Жінці неабияк пощастило, лише на руці залишилися сліди від іклів. Жертвами хижака у той день стали ще троє людей. Госпіталізація нікому не знадобилася, однак лікарі всім ввели сироватку від сказу. Якщо, не дай Боже, не зробити вчасну профілактику, може бути захворювання на сказ і, відповідно, наслідки плачевні. Сказ закінчується завжди смертельним. За словами селян, у пошуках поживи вовчиця ще кілька днів ходила дворами. Роздерла собак. Єгері одразу звіра не вполювали. Зробили це чоловіки із сусіднього села. Тварину забрали ветеринари, щоб визначити, чи була вона хвора на сказ. Казали, що більше зборові десь виділи. Може, відок прилетів? Хто його знає, де воно був? Може, більше їх є? Хто їх знає? За останні два місяці, окрім Бережанщини, вовків бачили ще у двох районах – Зборівському та Шумському. Місцеві жителі кажуть, дикі зграї підходять в притул до їхніх сіл, роздирають овець, телят, домашню птицю. Селяни не на жарт перелякані. Щоб не зустрітися із сироманцями, тутешні ліси почали оминати навіть завзяті грибники. Тепер, що страшно. Діло в тому, що тут старенький дідок, і він казав, що і лисиця сюди заходить на подвір'я. Ну, але то хто його знає, яка та лисиця, чи вона скажена, чи вона не скажена. Місцевий єгер каже, першими на людину хижаки ніколи не нападають, хіба що у тварини сказ. Та й у довколишніх лісах вовків ніколи не було. Пригнати до людського житла хижаків міг хіба що голод. Вовки що йдуть в населений пункт? Тільки тому, що або вони неадекватні, точно так, як, наприклад, цей хижий звір, або він щось в нього, як в лиса, якийсь сказ в нього мішається, якась не виходить поведінка в нього, або хоче їсти, мабуть, що це. І тому тільки такі от можуть випадки. Та порушити спокій хижаків могли і люди своїм неконтрольованим господарюванням. Нещадне вирубування лісів, незаконне полювання неабияк змінили тутешню екосистему. Тож не дивно, що дедалі частіше дикі звірі з'являються там, де раніше їх ніколи не було. Андрій Кривець, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Тернопільська область. Щонайменше 13 життів забрала несподівана повінь у Франції. У деяких регіонах за кілька годин випала місячна норма опадів. Місцева влада не встигла попередити жителів. Люди в паніці видиралися на дахи своїх будинків. Рятувальники досі не можуть дістатися до багатьох із них. Через сильну течію підплисти до них на човнах надто складно. Доводиться використовувати вертольоти. Це розпочалося о 2-й годині ночі. Я вімкнув світло і побачив, що в моєму будинку вся підлога у воді. Я намагався підійти до дверей, а води вже було надто багато, аж до поясу. Все трапилося дуже раптово. В одну мить потужний дощ перетворився у велику річку, яка зносила все на своєму шляху. А в Баварії землетрус політичний. Союзники Ангели Меркель ХСС втратили абсолютну більшість у земельному парламенті. Чому і які наслідки ця політична поразка може мати для уряду Меркель, знає Тетяна Логунова.
представники Християнсько-соціального союзу, здавалося, не вірили своїм вухам. 37,5% – найкращий результат земельних виборів. Але для партії це політичне фіаско. Так мало у рідній Баварії ХСС набирав лише кілька разів за всю історію сучасної Німеччини. Партія втратила традиційну абсолютну більшість і тепер повинна шукати партнерів для створення коаліції. Це нелегкий день для ХСС. Ми не змогли досягти гідного результату. Я скажу так, цей результат болючий. Ми приймаємо його і зробимо висновки. Мало не плакали і соціал-демократи. Вони взагалі не потрапили до трійки лідерів, набравши 10% голосів. І поступилися навіть правопопулістській альтернативі для Німеччини, яка вперше потрапила у баварський парламент. Вибори в Баварії – це своєрідний політичний землетрус, і трусонуло так, що його наслідки відчули за сотні кілометрів у офіційному Берліні. Адже поганий результат показали саме ті партії, які входять до правлячої коаліції. Пошук винних був недовгим. Постійні сварки партнерів по уряду, міграційна політика і невдоволення роботою великої коаліції взагалі – ось основні причини втрати великими партіями своїх позицій. Опозиціонери вже голосно вимагають позачергових виборів до Бундестагу. Правлячі партії поки що натякають – такий сценарій не виключений. Театр, який відбувається в Берліні, вже кілька місяців має нарешті закінчитися. Усі ці суперечки через дрібниці, посади, які постійно розколювали уряд, виборці вже не сприймають. Питання, чи функціонує правляча коаліція, не вирішується на одних виборах, якими б болісними не були їх результати. Це стане зрозуміло в найближчі місяці, коли ми побачимо, чи можемо реалізувати в цьому форматі побажання наших виборців. Розвал коаліції, нові вибори зовсім не вигідні Ангелі Меркель. За даними соцопитувань, рейтинги блоку ХДС-ХСС, який очолює канцлер, досягли рекордно низької позначки. І якби вибори відбулися цієї неділі, за християнських демократів проголосували би усього 26% виборців. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Німецька поліція достроково звільнила засудженого ісламіста, який причетний до терактів 11 вересня у США. Він був знайомий з пілотами-смертниками, які у той день викрили 3 літаки та направили їх на Всесвітній торговельний центр. Терорист звільниться за 3 місяці до офіційного закінчення його терміну. Потім його депортують до Марокко, де на нього чекають дружина та діти. Про причини дострокового звільнення поліція поки не повідомляє. Яких автомобілів позбудуться в Ізраїлі, що за небезпека загрожувала принцу Гаррі з дружиною і чи можна виграти в лотерею двічі за один день? Про це та інше далі в нашому огляді. Шторм Леслі вже дістався північної Іспанії. Він приніс дощі та сильні вітри. Синоптики попереджають про повені. Буревій Леслі прийшов з Атлантичного океану і першою накрив Португалію. Через негоду там 27 людей дістали травми, 300 тисяч залишилося без світла. Швидкість зомбі-шторму, так його охрестили місцеві ЗМІ, вже сягнула 180 кілометрів за годину. Вітер потрощив будинки, поламав щонайменше 1000 дерев. Повалені стовбури заблокували рух на дорогах та автомагістралях. Із 2035 року в Ізраїлі усі приватні автівки будуть електричними, а важкий транспорт їздитиме на скрапленому газі. Про це заявив міністр енергетики Юваль Штайніц, презентуючи програму переходу країни на чисті види енергії. Уже в 2030 році ізраїльтяни не зможуть купувати автомобілі на дизелі та бензині. Крім того, до 2028 року Міністерство енергетики заборонить використання вугілля на електростанціях. Таким чином, рівень забрудненості повітря сподіваються знизити на 60%. 1 350 000 євро вторгували за давньоєгипетський папірус на аукціоні в Монте-Карло. Рідкісний артефакт зі стародавнього Єгипту датують 6 століттям до нашої ери. Це часи правління фараона Псаметиха II. Папірус довжиною 17 метрів містить варіант тексту давньоєгипетської книги мертвих. У ньому записані гімни, релігійні тексти та вміщені чорно-червоні ілюстрації. В австралійському штаті Квінсленд на місцеву родину напав кенгуру. Чоловік із дружиною вже багато років опікується дикими тваринами. Кажуть, думали, це один із їхніх вихованців. Хотіли його нагодувати, аж раптом тварина почала їх гамселити. На допомогу прийшов син, вдарив кенгуру лопатою по голові. У подружжя чимало порізів і травми внутрішніх органів. Син відбувся легкими ушкодженнями.
У приватний літак, в якому летіли герцог та герцогиня Сасекські, Гаррі та Меган, вдарила блискавиця. Вона влучила у лайнер, коли він пролітав над Нідерландами. На щастя, повітряне судно благополучно приземлилося в аеропорту Амстердама. Щоправда, тепер літак вартістю 40 мільйонів доларів потребуватиме 9-денного ремонту. Для зворотньої дороги принцу та його дружині надали інший літак зі Стокгольма. Лідер американського гурту Foo Fighters Дейв Гролл виконав пісню разом із 10-річним фанатом. Співак запросив його на сцену під час концерту в американському Канзасі і вручив хлопцеві гітару. Разом вони зіграли пісню гурту Металіка. Інструмент Гролл залишив малому шанувальнику, але попередив, якщо побачить, що хлопець продає гітару в інтернеті, то обов'язково його знайде. Подвійний виграш. Житель австралійського штату Квінсленд купив 2 лотерейні квитки і виграв по обох. У білетах він закреслив одні і ті ж цифри, з якими завжди грає в лотерею. Чоловік уже святкував перший виграш – 993 тисячі австралійських доларів, коли йому зателефонували і повідомили про другий. Тепер щасливчик планує звільнитися з роботи. Поповнення у королівській родині. Принц Гаррі та Меган Маркл чекають на первістка. Малюк має народитися наприкінці квітня. Який титул отримає новонароджена дитина та як почувається вагітна герцогиня? У матеріалі Світлани Чернецької з Лондона. Майбутні батьки оголосили новину під час відрядження. Принц Гаррі та Меган Маркл лише вчора приземлилися у австралійському Сіднеї. Очевидно, що вагітність протікає дуже добре, адже переліт тривав 22 години, а лікаря у королівській делегації немає. Ще минулої п'ятниці пішли чутки про те, що герцогиня при надії. Їх спровокувало ось це пальто вільного крою, адже Меган – прихильниця приталених нарядів. Так і дійсно, дружина принца таким чином приховувала невеликий живіт. Новину відразу ж підхопили у всьому королівстві. Це прекрасна новина, я дуже рада за принца Гаррі і Меган Маркл. Незалежно від того, буде це дівчинка чи хлопчик, малюк стане 7-м у черзі претендентів на британський престол. Після дітей принца Вільяма та батька. Тож навряд чи очолить королівство. Принцем чи принцесою малюку теж не бути. Цей титул не передбачений для правнуків монарха. До них звертатимуться лорд чи леді. Втім, її величність королева може втрутитися в протокол і подарувати титул новонародженому. Малюка чекають в кінці квітня. Він може стати першим членом королівської родини, що народиться після Брекзиту. В Брюсселі теж поспішили привітати подружжя з первістком. Від імені президента Єврокомісії, єврокомісарів та всіх нас ми щиро бажаємо всього найкращого королівській парі у зв'язку з цією чудовою новиною. Ані принц Гаррі, ані його дружина не приховували, що якнайшвидше хочуть мати дитину. Меган 37 років і це її другий шлюб. Вона вже викликала на допомогу свою матір зі Сполучених Штатів, бо не хоче довіряти немовля няні. Тим часом подружжя чекають дуже насичені 2 тижні. У них в графіку близько 70 заходів. З Австралії вони поїдуть до Нової Зеландії, Фіджі та Тонги. Точнісінько таким був перший офіційний тур батьків Гаррі – принца Чарльза та леді Діани. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». І от щойно стало відомо, що Російська Православна Церква повністю розриває відносини з Константинопольським патріархатом. Про це повідомляє інформагентство «Інтерфакс». Таке рішення ухвалив Синод РПЦ, який збирався сьогодні у Мінську. Цей крок став відповіддю на рішення Синоду в Константинополі надати автокефалію Православній Церкві в Україні. Більше новин, як завжди, на нашому сайті, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.